Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, переважатиме сонячна малохмарна погода. У східних та західних областях пройдуть дощі з грозами. Вітер буде південним. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 17 до 27 градусів тепла. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України триватиме сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 22 до 24 градусів. Термометри у Вінниці, Кропивницькому та Черкасах покажуть 22-24 тепла. На півдні країни синоптики прогнозують малохмарний сонячний день. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 17 до 24 градусів. Термометри у Запоріжжі покажуть 22-24 градуси, 20-22 буде у Миколаєві, 17-19 очікується в Одесі. Вдень у Херсоні буде 21-23 тепла, у Сімферополі 18-20. У східних областях України погода буде мінливою, хмарність чергуватимуться з прояснями, також можливі опади. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 22 до 25 градусів. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі покажуть 23-25 тепла, 22-24 буде у Донецьку, Луганську та Харкові. На заході України погода буде мінливою, можливі прояснення, подекуди пройдуть дощі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 23 до 27 градусів. Термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку покажуть 24-26 градусів, 25-27 тепла буде в Ужгороді. У Чернівцях, Рівному, Тернополі та Хмельницькому вдень очікується 23-25 градусів. На півночі України переважатиме сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься від 22 до 25 градусів. Отже, термометри у Києві, Сумах та Чернігові покажуть 22-24 градуси. 23-25 тепла очікується у Житомирі. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме хмарна з прояснення погода. Суттєвих опадів не передбачається. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 18 до 22 градусів тепла. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді, Шишаках та Диканці зафіксують 19-21 тепла. 20-22 градуси буде в день у Решетилівці. Переважатиме хмарна погода. Температура повітря у Машівці та Нових Санжарах становитиме 20-22 градуси. 19-21 тепла очікується у Кобиляках та Козельщині. Метеорологи прогнозують хмарну погоду. Термометри у Карлівці, Чутовому та Котельві зафіксують 20-22 градуси. 19-21 тепла буде у Зінькові. Переважатиме хмарна погода, без опадів. Температура повітря в Уржиці, Семенівці та Кременчуці становитиме 19-21 тепла. 18-20 градусів очікується у Глобному, 20-22 – у Горішніх Плавнях. Погода буде хмарною. Термометри у Лохвиці зафіксують 20-22 градуси. 19-21 тепла очікується у Гадячі, Лубнах, Чорнухах, Пирятині та Гребінці. Погода буде хмарною, без опадів. У Полтаві у п'ятницю 26 квітня синоптики прогнозують малохмарну погоду. Температура повітря по місту вночі становитиме 8-10 градусів, вища нуля. Вдень очікується 22-24 тепла. Переважатиме південний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 26 квітня – день учасників ліквідації наслідків радіаційних аварій і пам'яті жертв цих катастроф. Чорнобильські події, на жаль, не стали останньою радіоактивною аварією в історії людства, але стали ще одним попередженням про необхідність компетентно керувати атомною енергією. Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Асмі Раїнзи. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».